Переселенцям та людям, які залишились у зоні бойових дій, щоденно допомагає й Молодь Дніпра. Активісти з Півдія Хабу збирають та фасують гуманітарну допомогу, а потім надсилають її нужденним. Крім цього, не залишають без уваги й пенсіонерів та багатодітні родини Дніпропетровщини. Чим допомагають та як долучитися до волонтерського руху – далі. Ще декілька місяців тому в цьому приміщенні генерували ідеї та будували плани працівники молодіжного центру Дніпра. Тепер щоденно кипить робота, націлена на допомогу переселенцям. Активісти центру «Співдія Хаб» 24/7 приймають, фасують та відправляють найнеобхідніші товари тим, хто їх потребує. Продуктові набори состоять у нас із нескольких варіантів. Це може бути, да, перше основне, можуть бути либо макарони, либо рис, крупы, в общем. Также что-то мясное, либо рыбное, консервы, ну, то есть разновидности тушенок. Также добавляется что-то сладкое, да, например, сейчас у нас на складе є шоколад, додаються печенье. Також до гуманітарного пакунку додають гігієнічні засоби, а за необхідності – одяг та взуття. Аби отримати допомогу, слід залишити заявку на сайті «Співдія Хаб». Коли людина лишає заявку, вона залишає свої контактні дані. І коли у нас є вже гуманітарна допомога, ми обдзвонюємо всіх абонентів, які лишили заявку, питаємо, актуальна вона чи не актуальна, бо люди їдуть і далі. І тоді ми збираємо її ще раз. Передзвонюємо і кажемо, що ви можете прийти забрати. За місяць роботи волонтери розфасували понад 90 тонн гуманітарного вантажу. З нього вийшло 30 тисяч продуктових наборів. Нині в роботі ще 8 тисяч заявок від людей. Дуже важливо розуміти, нашої допомоги потребують не тільки внутрішньо переміщені особи. Є велика кількість соціально незахищених верст населення, людей, які проживають у Дніпрі або в Дніпропетровській області, які втратили свої джерела прибутку, втратили роботу, і вони так само потребують цієї гуманітарної допомоги і інколи знаходяться в дуже важкій ситуації, критичній, і ми маємо їм допомагати так само. Звертатися по допомогу люди мають право раз на два тижні. Співдія Хаб Дніпро є найбільшим центром, найбільшим хабом, допомагає і Харківській області, Запорізькій області, Донецькій області, Луганській області. Крім того, центр розподіляє допомогу також і всередині області для переселенців. Вже фактично відсотків 20 заявок. Це заявки саме не з міста Дніпра, а з території Дніпропетровської області. Щодня активісти встигають обробити понад 1000 заявок. Якщо ви хочете допомогти та стати до лав волонтерів, надсилайте заявку на порталі «Співдія». Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий».